до 15 діб арешту та штрафи до 12 тисяч рублів. Окупаційний Бахчисарайський суд покарав 15 кримських татар, які прийшли підтримати затриманого делегата Курултаю Едема Дудакова. За словами затриманих, вони прийшли на відкрите засідання, але усередину нікого не пустили. Окупаційні поліціянти у гучномовець вимагали розійтися. Коли присутні почали розходитися, співробітники окупаційного ОМОНу та Росгвардії почали усіх затримувати та садити до автобуса, нібито за те, що присутні створили перешкоду пішоходам. Того, как им сказали разойтись, они начали уходить, естественно, по окончании всего. И просто догоняли по улицам, и в частности вот возле отдела полиции моего доверителя Музафарова Джипара догнали и просто в грубой форме запихали в автобус. Суд завершився, рішення ухвалили. Я не чекала від них рішення на свою користь. За їхньою версією, я скоїла правопорушення. Нібито я перешкоджала пішоходам, створила перешкоди машинам. У підсумку присудили мені штраф 12 тисяч рублів. Я з цим рішенням не згодна. Подаватимемо апеляцію до вищої інстанції. Серед затриманих було чимало літніх людей. У день затримання усіх доправили до окупаційного Бахчисарайського райвідділку поліції. Лише надвечір почали складати адміністративні протоколи. 12 із 15 людей залишили ночувати в ізоляторі. 67-річну Зодія Салієву та 79-річного Гані Абдулганієва відпустили додому під зобов'язання про явку. Усіх затриманих розвезли ізоляторами кримських міст. Мені присудили 10 тисяч рублів штрафу. Нас відвезли об 11 годині. Лише о 6 вечора почали складати адміністративні протоколи. Після цього мене та ще одну людину вивезли в Алуштинський ізолятор для ночівлі. Там переночували, зранку знову привезли до суду. З раннього ранку чекали, щойно завершився суд, мене звільнили. Protokollar yazıldı. Protokollardan son Akmeşit'e alıp gittiler. Після складання протоколів відвезли до Сімферопольського ізолятора. О 7 ранку нас уже назад доправили до Бахчисарайського суду. Суд завершився, присудили 10 тисяч рублів штрафу. Нібито я порушив карантинні обмеження, нібито перешкоджав машинам поліції. Проте до нас ніхто не підходив, не казав, що заїжджатиме машина, що ми комусь створюємо перешкоди. З цих причин мені винесли штраф у розмірі 10 тисяч рублів, комусь 12, комусь присудили 7-10 діб арешту. Bizga kelib birov aytgani yo'q, mashina kechajak ya da böyle zarar keltirasizlar. 5 отримали штрафи від 10 до 12 тисяч рублів. 10 людей заарештували на терміни від 5 до 10 діб. За словами захисників, окупаційний суд грав в одні ворота. Аргументи затриманих та їхніх захисників до уваги не брали. Пояснений наших доверителей было видно, что они не слышали первое, когда в первый раз сотрудник полиции разъяснял там что-то, потому что у него не было ни рупора, ничего. После того, как второй раз сотрудник полиции более громко, видать, разъяснил, они начали расходиться. Тем не менее, сотрудники уже ОМОНа и Росгвардии их начали, грубо говоря, уже ловить. Некоторые даже, грубо говоря, догонять. Там, кто 50 метров, кто 100 метров уже отошел от здания, да, Центрального района суда. С моей точки зрения, как я, в принципе, это и в суде заявил, то, что это своего рода наказание за то, что люди пришли на открытое судебное заседание. Спланированная такая вот акция со стороны правоохранительных органов для того, чтобы разгонять людей от здания судов, чтобы люди не могли узнавать информацию о том, что там на самом деле происходит. Поэтому я думаю, что такими методами, такими способами наш народ уже многое прошел. И я думаю все-таки, что эти методы, они не повлияют на то, чтобы наш народ перестал проявлять солидарность друг к другу, перестал помогать друг другу.
17 лютого окупанти вдерлися до будинку делегата Курултаю кримсько-татарського народу Едема Дудакова. Співробітники окупаційного центру протидії екстремізму вилучили електроніку та мобільні телефони. Адвокатів на обшук не допустили. Дудакова звинуватили у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі через коментар у соцмережі, датований 2017 роком. Йому присудили 10 діб адміністративного арешту.